Це камера колишнього слідчого ізолятора НКВС. У ній учасниця акції «Доба» Іжик Ульяна з міста Стрий проведе 24 години. Ульяна Іжик бере участь в акції втретє, показує місце, де буде ночувати. Крім того, що ми перебуваємо цілу добу в камері, це ще так легко приноситься поруч з тобою друзі, але є можливість побути самому в карцері. Ти починаєш задумуватись про речі, які раніше тобі в голову могли навіть не приходити, і починаєш якось краще розуміти історію і, можливо, в'язнів. П'ятнадцятирічна Владислава Білик приїхала з Хмельницького, бере участь в акції вперше. Я приїхала на цю акцію, тому що хотіла відчути те, що відчували наші політв'язні, які боролися за незалежність нашої України. Голова Тернопільського осередку спілки української молоді в Україні Леся Голик готує обід учасникам акції, виконує роль коменданта. Прошу взяти обід. Перекуси, вечері, сніданок обмежуємося хлібом, печивом і чаєм. І обід – то такий умовно повноцінна гаряча страва – це гарячі макарони швидкого приготування. По програмі в них будуть виготовлення відзначок, нашивок на однострій або на наплічник з символікою акції. Тобто це буде вишивка з словом «Доба», «Роком» і «Колючим дротом». А після цього вони матимуть ще зустріч з гостем. Це буде людина з гітарою, це Назар Сарабун, який співатиме з учасниками тематичні пісні. Далі ввечері буде перегляд фільму. У сусідній камері учасникам акції про становлення Соборності України розповідає ініціатор акції «Доба» історик Святослав Липовецький. Тому це є той будинок, з якого в людей втрачалася будь-яка перспектива. Була група хлопців, які з 48 по 51 рік в селі Кошляки на Тернопільщині створили Сум. І вони теж пройшли через ці камери. Їм було тоді по 15 років, як вони заснували, і через 3 роки, там в основному було по 18-19 років, і вони теж отримали 25 років тюрми і 5 років заслання. Через якісь вишколи, через якісь семінари чи подібні акції молодь могла це по-іншому проживати, щоб це не було тільки музей, який був би пов'язаний з чимось таким страшним і трагічним, але також, щоб вони цей досвід могли якось переживати і усвідомлювати цінність цієї державності, якої ми сьогодні маємо. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.